серед надійних партнерів варто відмітити уряд Сполучених Штатів, номер один, який грантовою допомогою вимагає бюджету України в щомісячному розмірі 1,5 мільярда доларів США і досить чітко і ритмічно виконує свої зобов'язання. Ми також в свою чергу звітуємо за кожен долар використаний. Далі це, звичайно, Європейський Союз і макрофінансова допомога Європейського Союзу. Тобто це ті кошти, на які ми розраховуємо в першу чергу. А далі кошти міжнародних фінансових організацій, МВФ, можливо, Світовий банк в меншій мірі. Звичайно, ми розраховуємо на те, що для України можлива програма. І ми над цим активно працюємо.